Я читаю із першої книги Самуїла, із першого розділу, із 27-го тексту і 28-й текст. Прочитаємо два тексти. Перша книга Самуїлова, перший розділ з 27-го тексту. «Я молилась за дитину оцю, і Господь дав мені жадання моє, що я просила від нього. А тепер я віддаю його Господеві на всі дні, скільки він жаданий для Господа». І вклонилася там Господеві. Напевно, що ви знаєте, що то за жінка, яка молилася за дитину. Даніїл уважно розглядає тата і, мабуть, щось слухає. Да, це Анна була, яка не мала дитини і яка благала Господнє ім'я. Вона розуміла, від кого все залежить. Вона просила, і Бог дав їй дитину чоловічої статі. І вона каже, я молилась, коли вона знову прийшла до храму, за дитину оцю Господь дав жадання моє, що я просила від нього. Думаю, що не тільки Анна, але кожна жінка-християнка, яка тільки має в утробі уже зачаття, вона молиться протягом 9 місяців, щоб Бог благословив в утробі її дитину і щоб все добре було із родами. Я думаю, що так було і у вас, так і ви молилися за вашого Даніїла, і ось результат ваших молитов. Дитина сьогодні на руках, дитина сьогодні в Господньому домі. Псалмиста Соломон в 126-му псалмі пише в 3-му тексті: «Діти – спадщина Господня, а політ утроби – нагорода». І так, коли ви отримали цю спадщину від Господа, тримаєте нагороду від Бога, то ви несете за неї відповідальність перед тим, хто дав її для вас. Апостол Павло попереджує вас, батьки, в листі до Ефесян у 6 розділі 4 текстом він сказав так: «І ви, батьки, не дратуйте ваших дітей, а виховуйте їх у вченні та настановленні Господнім». Іншими словами, ми скажемо, що батьки повинні виховувати своїх дітей так, щоб вони знову повернулися до свого Творця, щоб вони впевнено сказали: «Господь мій і Бог мій», коли скінчиться його життя, щоб він знову знаходився там, де його Творець. Коли Бог дарує дітей нашим сім'ям, молодим сім'ям, і скільки б не було, ми віримо, що ви не зупинитесь на одній дитині, і якщо Бог вам дасть іще дітей, то для кожної дитини у Бога є ціль, у Бога є план. Ми, можливо, іноді не розуміємо, ну чому 3, чому 4, чому 6 дітей, а в Бога є свій план. І навіть стосовно вашої сім'ї, скільки потрібно, стільки буде у вас діточок. Для кожного є своя ціль у Бога. І коли Бог дарував для Марії дитину, пам'ятаєте, да, коли вона пригортала до своїх грудей, коли вона віддавала в руки служителя у храмі свою дитину, і пророцтво таке було для Марії, і ціль була для тієї дитини, щоб спасти людство від їхніх гріхів і звільнити від майбутнього гніву Божого. Яку ж ціль поставив Бог стосовно вашої дитини? Уже у Бога є плани стосовно його життя, стосовно його служіння. Якщо ми читаємо з вами книгу Буття, 18 розділ, 19 тексті сказано: «Бо вибрав я його, щоб він наказав синам своїм і домові своєму по собі, і будуть вони дотримуватись дороги Господньої, щоб чинити справедливість та право». Вибрав уже Бог його із утроби матері, щоб він служив і передавав наступному поколінню, що сила у Бога і спасіння тільки в ньому. Іншими словами, діти, які дані вам, чи дав Бог для вас, щоб ви виховували його для служіння Богові, для його слави, для блага всього людства. По-перше, щоб він
був людиною, чесною, правдивою, доброю, і щоб служив Богові. Стоїть питання, що ж саме мають робити батьки, щоб їхні діти справді були ось такими в суспільстві, вихованими, толерантними, служителями, віруючими, світлом для світу. Що мають робити зі своєї сторони батьки? І перше правило – батьки повинні постійно, без перестанку за них молитися. Так, як молилися за вас ваші батьки, можливо, і вночі, можливо, і вдень, можливо, постійно батьки благали Господа, щоб ви стали на дорогу правди і життя. І тепер вони вказали вам на цей шлях, тепер ваш обов'язок вказати вашому синові на правдивий шлях. Без перестанку моліться і завжди благословляйте вашого синочка. Можливо, ви думаєте, та що він зараз розуміє, що там за нього говорити, що там його благословляти. Ще коли він в утробі, вже потрібно було його благословляти і молитися. Моліться за нього так, як це робив у свій час Іов. Ми читаємо в першому розділі, у п'ятому тексті, наскільки Йов любив своїх дітей. Він щирим серцем благав Господа, щоб кожну дитину, 10 дітей у нього, і кожного називав по імені перед Богом і казав: «Може, Боже, може, що сталося, може, згрішили, може, там повеселились занадто. Господи, прости їм, це ж мої діти». Отак мають молитися батьки за своїх дітей. Я читаю перший розділ книги Йова, п'ятий текст. «І бувало, як миналося коло бенкетних днів, то Йов посилав за дітьми і освячував їх. І вставав він рано вранці і приносив цілопалення за числом їх усіх. Бо Йов казав: «Може, згрішили сини мої і зневажили Бога в серці своїм». Так робив Йов по всі дні свого життя. Скільки Бог дасть вам жити на землі, незалежно від обставин сімейних, незалежно від обставин в державі, ваш обов'язок – молитись і благословляти свого сина. Друге, що мають пам'ятати батьки, це вони мають навчити свого сина молитися Богу. З малих літ, коли він тільки почне уже розуміти, коли він тільки почне уже говорити, будь ласка, навчіть їх його молитися Богові. Соломон пише: «Навчай малого на добру путь, якою він має йти, і коли він постаріє, не зверне із цієї дороги». Пам'ятаєте, як Ілія учив маленького Самуїла звертатися до Бога? Ми прочитали за його маму, наскільки вона раділа і благословляла Бога за те, що він дав їй дитину чоловічої статі. І вона посвятила його повністю, віддала на служіння Богові. І коли Ілій маленький спав там при храмі, і голос він почув, хтось кличе його, він прибіг до священника, каже: «Ти кликав мене?» «Ні, не кликав, іди лягай спати». І так тричі сталося. Ілій зрозумів, що Бог кличе маленького хлопчика, і навчив його. Каже: «Іди лягай, якщо ти ще раз почуєш цей голос, то скажи: говори, Господи, раб твій слухає». Навчіть з малого віку молитися Богу вашого синочка. І не забудьмо іще одне правило чи один обов'язок для батьків – прививати любов до Божого Слова. Щоб він з дитячих років любив Біблію. У Старому Заповіті і в Новому Заповіті про це написано, що обов'язок батьків розказати, привити, відкрити їм Слово Боже, щоб вони полюбили його, щоб читали і виконували його. В повторенні закону у 6 розділі 7 текстом сказано: «Пильно навчиш цим словам синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш». Пильно будеш навчати цим словам синів своїх. Не пропонує Бог: «Може, як буде у вас настрій, розкажіть йому про Слово Боже. Якщо ви захочете, якщо буде свято Пасха, розкажіть йому, що таке Пасха, що таке Ісус Христос, який помирав за нас, який воскрес».
але щодня, тільки хвилиночка часу, розповідайте йому і навчайте словам Господнім. І в Новому Заповіті сказано до Ефесян в 6 розділі 4 текстом: «Виховуйте дітей ваших у вченні та настановленні Господнім». Якщо батьки впораються із цими трьома обов'язками, повірте, що ваш син буде благословлятися Богом. Але для цього немало зусиль потрібно. Щоб дитина була доброю, вихованою, чесною, правдивою, скільки треба батькам працювати над нею? Щоб вона обманювала, щоб вона робила збитки, нічого не треба робити. Вона сама буде це робити. А щоб відучити його, її від цього, ось скільки зусиль потрібно. І цей обов'язок лежить на вас, батьки. Тому хай Бог благословить, щоб дійсно ваш синок, підростаючи, він вже розумів Слово Боже, він розумів, хто за нього віддав життя. І в подальшому міг іншим розповідати про це. Апостол Павло пише в 2 листі до Тимофія, в 3 розділі 15 текстом, каже так: «До того ж ти з дитинства знаєш святе Писання». Як важливо, ми завдячуємо своїм батькам, що вони з дитинства прививали любов у нас до Слова Божого, що вони, ну, просили нас вчити вірші на пам'ять. І те, що ми в дитинстві вчили до сьогоднішнього дня, ми не забули. Настав молодого на початку дороги його, і він, постаріючи, не зверне з неї, він буде пам'ятати. Ваш обов'язок – вчіть його словам Господнім, прививайте любов до Божого Слова, моліться і благословляйте його. І читаємо іще одне місце, і будемо звершувати молитву. Це Євангелія Марка. Читаємо з 10 розділу і з 13 тексту. «Тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них, учні ж їм докоряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: «Пустіть діток до мене приходити, і не бороніть їм, бо таких царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, то й у нього не війде». І він їх пригорнув і поблагословив, на них руки поклавши. Ісус Христос не відштовхнув мам, які приносили діточок до нього. Він обурився навпаки на учнів своїх, які не допускали. І сказав: «Пустіть діточок до мене, бо таких є Царство Небесне». І він пригортав їх до себе, він їх благословляв. І сьогодні той самий Христос, що був вчора, він сьогодні готовий пригорнути вашу дитину і благословити через щирі молитви церкви. Ось що роблять віруючі люди. В дитячому віці ми не звершуємо хрещення, ми звершуємо те, що заповідав Христос. Він заповідав молитися, благословляти таких діточок, прикликати ім'я Господнє, щоб ці дітки в подальшому були благословені. І коли встануть в дорослому віці, в зрілому віці, коли батьки навчать їх, йому, його слів Господніх, він сам зрозуміє, що потрібно вступити в заповіт з Богом через водне хрещення. Хай Бог благословить цю сім'ю. Ми щиро будемо молитися за Даниїла. Амінь.